на якій були розроблені робочі проекти та погоджені згідно статтею 86 Водного кодексу України. А саме, село Велика Копання Виноградівського району Закарпатської області. Поп Малько і... Я і чоловік Владислав і представляю мене нотаріальний дозвіл. Ви працюєте? Так, є. Дальше. Виноградів Виноградівського району Поп Бабурнич. Василь Іванович. Село Панчиково, Виноградівського району Закарпатського, Химен. Цього нема. Село Зоротинці, Виноградівського району Закарпатського, Фон Скоблей. Скоблей, є? Є. Василь? Да, да. Богданович, так? Борисович. Борисович. Вибачаю. Село Теково та село Панчиково, Виноградівського району Закарпатської області, товариство з обмеженою відповідальністю «Лебідь», Данко Іван Юрійович. Є. Є. Значить, по цих ділянках комісія обстежила ваші роботи, які ви там проводили за рік часу, за той період часу, на який вам було видано дозвола. Значить, під час проведення комісії обстежена ділянка роботу на обстежено. Коли ми виїхали на під час проведення комісійної роботи, роботи ніякі на цих ділянках не проводилось. Техніки ніякої не виявлено, ні там, ніде. В ході роботи комісії зафіксовано хаотичний забір ґрунту на запроєктованих ділянках неподалік від річки Тиса, 100-200 метрів, які не входять у межі ділянки, згідно проєкту видані Палько, Барбунич, Коблей. Також було виявлено вирубку дерев'яної та чагарникової рослинності орієнтовною площею біля 5 гектарів. Що з такими діями спричинило непоправну шкоду довкілля та порушено екосистему річки Тиса. Обстеження територій, на якій ведуть підприємницьку діяльність Данко та Хименець, зауважень не було. Там дійсно є порядок. Там все до собою захарено, зачищено, вирівняно, згідно їхніх проєктів. Хочу сказати, що на сьогодні ми маємо тільки продовжений один підприємець має право роботи продовжувати. Це є Хименець. Всім іншим підприємцям закінчилися срок дії ваших договорів. Хоча, згідно Рішення затверджено обласною радою номер 911 від 17 року 21.09, записано в заходи, що має робити той підприємець на тій ділянці роботи, яку йому виділено, зроблено проєкт, які роботи має і за що несе відповідальність. Зачитаємо. Виконавці робіт несуть повну відповідальність за дотримання вимог природоохоронного законодавства, правил техніки безпеки, охорони праці, забезпечують належний стан прилеглої території і під'їзних шляхів, не допускають інших фізичних та юридичних осіб для проведення проєктних робіт без укладання з ними договору субпідряду. За порушення допущених при виконанні робіт виконавець несе повну відповідальність згідно з діючим законодавством. Звище наведеного видно, що було допущено порушення діючого природоохоронного законодавства при розчистці русла річки Тиса певними підприємцями, які я вам назвав перший трохи. Значить, після обстеження обмін думками провела комісія прямо на річці Тиса, і тут ми сиділи і говорили, що нам, як далі діяти з вами. І ми прийняли такий проєкт, таке рішення на ваш розсуд, будемо затверджувати доповнення і так далі. Підприємці, які планують в подальшому проводити роботу по своїх ділянках згідно проєктів, зобов'язані провести роботи з рекультивації та приведення їх до вимог проєктних рішень. Бо там чортла в узломі.
Яма нариті справа, яма нариті зліва, то все лишено. Там зарізані ті черники, там десь пніся валяють і так далі. Там безлад. Ну безлад це знаходить, я вам читав у актові, за 100 метрів, за 200 від річки русла писа. Що там ніхто не мав чистити. Ото не було нанесено, чи я знаю, я не розумію. Я, наприклад, таке питання перший раз був з комісією. А там, де малося чистити, там місця не було. Чи тиса занесла, чи що, бо комісія не могла встановити і знайти винного, і сказати, от ти неправильно робиш те. Але я вам за то зачитав, що кожен підприємець, якому видано дозвіл, несе відповідальність за ту територію. Без вашого дозволу там ніхто не має аж вам кинути ніч. Матичко видно. І ви це не звертали ні в прокуратуру, ні в міліцію, ні в міську раду, бо я питаю, є звернення, є відкриті якісь справи, хто там робив, як робили і так далі, на основі чого це робило. Тут, і я зараз і комісія не може оприділити, чи це робив, розумієте, Іванов, чи Сидоров, чи Петров. Тому що на під час виїзду нашої комісії роботи це не проводили. І лише так, як зробите рекультивацію тих ям, зробите, підрівняєте, щоб там людина не случайно, як писа за булиню, або занесе, не попала дитина, бо ми маємо трагічні наслідки. І тоді комісія вийде на місце і подивиться, ага, даний підприємець зробив засобову чистку, привів до порядку. Можемо погодити, видати дозвіл далі роботи згідно вже проєкту і так так, і тому подобне. Оце прийняла таке рішення наша комісія до розгляду. Може є пропозиція, я попросив членів комісії, які там були, хай скажуть пару слів. Є у нас фіксація і на плівку, Петро Дмитрович знімав. Бачились ми, очевидно, пішком ми проходили біля 5 кілометрів з одного кінця до другого кінця Дани Дінянова. Дивились ми, одно, що було з кращих, це були дві ділянки, що там питань у нас не виникало. І лише так будемо давати погодження, якщо рекультивацію зробити за собою на тих ділянках. А це ділянки, кажу вам, це ділянки. Це ділянки, які було послово Палько, Бабурнич і Скоблей. На цих трьох ділянках вам треба зробити рекультивацію. Якщо ви плануєте далі отримати дозвіл на виконання розчистки русла річки. Члени комісії, хто був, хто допомагав, водник, Алла Васильівна. Володимир. Просто Алла. Пару слів скажіть. Ну, в общем, там йде хаотичний забір як ґрунту, як гравію, вирубка чагарникової рослинності. Можу сказати діаметром до 5 гектарів. Поблизу цих ділянок, які були названі згідно робочих проєктів. Хто там вирубує? Ми не можемо однозначно стверджувати, що виконавці проєкту винуваті в тому. Можливо, і вони винуваті, можливо, хтось там хаотично проводить. Бо там дійсно, там страшне щось творить. Там, ну, одним словом, там дуже великий безпреділ. Ну, то велика площа. Ми два дні їздили. Ми їздили два дні, їздили. Ми не присутні, значить, там десь було так, дійсно, ми були на сесії, здійснювали відповідно огляд тих територій, тих проєктів, які вказані були. Значить, фіксувалося все це. Це проблема не сьогоднішня, це проблема вже декілька років, більше, ніж 10 років. Цим проблемою ніхто не займався, і наразі стало питання, щоб упорядочити ту ситуацію, яка є. Зараз когось звинувачувати, що це значить, та особа, яка здійснювала розчистку розлатиски, вона винна. Це не є докази. Ми не можемо доказати, що, допустимо, на території села Велике Кобаніче поблизості це зробив цей підприємець. Це не може стверджувати, тому що це не є доказом, ніхто не доказав. А тому ми обійшли, допустимо, починаємо з копання. Обійшли,
основном десь кілометрів 3-4. Там є три місця, на яких ми били. Це хаотичний забір гравію. Чи це зробив цей бренд? Це зробили ті, що там є, є по нашій інформації фурики, які два браття. Чи це вони зробили? Чи це інші зробили? Установити важко. Але по компанії ми маємо два кримінальні провадження. Тут є представники поліції, де, як виявляли і вони, так і за участю громадськості, були відкриті кримінальні провадження. Але, ви знаєте, ситуація така, що доказати чи зловити на місці, то дуже важко. По великій компанії, окрім того, ми ще і виявили там браконьєрку. Ну, люди і біля того і ще і рибу ловлять, але це вже другу сторону. По копанні хотілося б, щоб дійсно, якщо ви будете там працювати, щоб був наведений порядок, щоб там була зачистка, щоб було рівно, щоб було приємно туди піти. Ну. І тому хотілося б, щоб, якщо буде одна і друга, щоб там був порядок. По других питаннях. Починаючи по пану Данку тут є, ми били, це один із проєктів, де дійсно відповідає більш-менш порядку. Да, у кожній роботі є свої недоліки. Але виходячи з того, що яка там ситуація, то вона є із найкращих. Далі, що стосується пана Бабурмича, отут є, вибачте, але там дійсно є безпорядок. Чи то ви допустили до безпорядок, чи це із вашої. Із вашої, значить, вини добро зроблено, а є там такі території, загальна площа до 3-4 гектарів, де знята земля, де вирваний ліс. Тиса від того міста знаходиться... Я закінчу, а потім ви мені скажете своє слово. І так, якщо спускатися по Тисі, така ситуація майже всюди. І тому хотілося, щоб ця робота називалася не хаотична, значить забір гравію, а очистка русла ріки Тиса. Оце одно таке прохання, тому що дійсно ви відійшли від проєктів усі без винятку. От. І не то, щоб ви робите добру справу, а наоборот, нанесе шкоду довкіллю. Тому що дивіться, якщо брати по проєкту, значить переїжджається через воду, має бути встановлений мостик, так? Щоб ви не шкодити рибу і так далі. Ну але того ніхтося не дотримував, по крайній мірі, ці попередні роки. І тому така думка, що якщо ви хочете щось допомагати, тому що це очистка Тиси проводиться для того, щоб паводок у нас нормально проходив, щоб не допили наші села і так далі. І тому прохання, якщо вам буде надто дозвіл, значить, робіть в межах проєкту, і це буде добре. І ще одне питання. Ми тут звернулися щодо долучення цих підприємців до відновлення дороги. Подивіться, участок дороги Виноградово, Дротинці, Фанчико, воно знаходиться у жахливому стані. Ми звернулися до вас, щоб ви се долучили по ремонту цієї дороги. Адже ваші машини, які ви зіграли, безпосередньо вони впливають на стан доріг. І тому хотілося, щоб ви теж долучалися до цих доріг, щоб були вони в належному стані. Щодо під'їзних доріг, тут уже, розумієте? Там не можна ні пішком пройти, там такі колії, що взагалі ми ледве проїхали тут на неї. Отака моя позиція, Сергій Ігорович. Ще одне хочу, вибачуся. Ми говорили із паном Скобрійом, щоб уникнути, як він говорить, що то не ми, да? Що то не я зробив. Значить, поставити при в'їзді на Тису камеру відеонагляду, щоб фіксувати, що хто їздить на Тису, бо тому що їздять і рано, і вечором, і так далі. Є спеціально люди, які, допустимо, у селах живуть, приходять, вони йдуть із лопатами, грузять і так далі. Тобто, щоб уникнути цього, чоловік запропонував, що він поставить камеру для нагляду, щоб фіксувати і вже, така ситуація. Я що хочу додати до цього? Тут у вас у цих, у цьому
рішенням власної ради 911. Це у вас є, у всіх це нема. Ось тут написано, що ви маєте мати складське приміщення. Такого складського приміщення я ніде не бачив, лише одного хімійця. Та він усе забирає, всю тут умеє честь, розумієте, що там річка наносить, везе його на склад, а там собі сортує, сіє, робить із ним, що йому не потрібно, значить, або що може, він авторизує, покриває свої витрати і веде, ну так, я б на понаймі побачив, що більш-менш веде нормальну роботу. А по цих трьох підприємцях я так бачив, що там, де була Рінфайна чи пісок, ви пішли, укопали, лишили та пішли. Чи ви чували? Не два складські. Ну я не знайшов ні один склад. Ми не знайшли ні один склад, ні пана Скоблея, пана Борбуни. Там 3000 кубов на нинішній день стоїть. Колоданбу ви не бачили, ви проїжджали то. Делта Колоданбу. Я там у Ісакі також. І Замбу спускаєте, спускаєте. Спускаємося десь. Федор Петрович, ви бачили щось там? Ну, зараз не будемо говорити, якщо, да. Ну, там всі, хто не є, то таке питання. Завдовго важливо. Запрошували вас. Записали його рішення комісії, що, якщо буде. На місці сьогодні. В проєкті прописано, що ділянка для складу повинна бути. Вона затверджувалася як голова сільської ради, так і без нього, і коли не почали. Кроме того, всі старости з нами ходили. Вже старости, вже голів нема. Там, де був голова і стався старостом, там більш-менш. Ми розуміли його думку і бачили ми його мрії, ось як би він ото хотів там зробити, аби не було таких безладів, які є на річках нашої. Я би тепер хотів кожного з вас послухати, що ви плануєте, не плануєте. Бо ми написали в цьому рішенні, рішення вам зараз дасть Андрій Андрійович кожному. Наведете рекультивацію по своїй території, чи ви то робили, чи не ви робили, то ви тут написано, ви за то несте відповідальні ці контроли. Продовжать вам проводити роботу поження, маєте проходити як в міській раді, так у водників. З водниками заключаєте договір на проведення контролю і будете робити. Якщо ні, значить комісія вийде, побачить те, що це робило сьогодні, ми просто будемо відкликати ваші дозволи. А ту роботу, що ви з дозволами проведете, аби їх отримати, вона буде змарована. Тому що комісія винесе рішення відкликати, нас послухають і відкличуть. Я прошу вас, хто хоче, хто не хоче, питань нема. Другі знайдуться люди, які хочуть то робити чи не хочуть, пишуть заяву, звертаються в міську раду, будемо надавати. Дозволи буде проводити з ними ці роботи. Я хочу встановити вашого дозволу, що ну, не один із них не вкладує гроші в міський бюджет. Місцевий бюджет, так? Вони сплачують там екологічний збір, то фонди платять. Ну, саме більше заплачено, по-моєму, хлинцям 12 тисяч за рік. Я не знаю, на кількома відповідає дійсності, але така є цифра. Ну, хотілося, щоб ви це долучали і вповнювали місцевий бюджет. Там іде 5%, з тих 5% йде відчислення на міську раду. Там не йде всі 5% в міську раду, то йде держава, розумієте? А на міську раду йде там якась доля. Ні, я говорю, як підприємці. Ну, ми сплачуємо звичайно, як фізична особа підприємці, ми сплачуємо подарунки кошти. Ви усі ФОПи у мене зареєстровані. Ні, вони сплачують або єдиний податок 100% зараховується місцевий бюджет, або ПДФО 60% зараховується місцевий бюджет. В смислі не платять податок. Так. Я відчаю, повідомляю вам, що ту роботу, яку вони роблять, і ту шкоду, що вони зробили, воно ніяк не може це поєднувати, розумієте? Там тільки шкода нанесло довкілі, що то ужасно, роками. Була комісія, можу. Дивіться, Федір Дмитрович, в принципі, все, що ви сказали, це дуже вірно. Я навіть не можу до чого воно придатися, тому що це те, що хотіли ми ще давно, ще з 2013 року, ці всі речі проводилися, правильно, ми всі відпочиваємо на тих свідньому, купатися, бачимо ті всі катакомби. Тобто, звичайно, є та проблема. І піднімаються дуже важливі насправді питання. І в мене, мабуть, одне питання, тому що, мабуть, тільки що сказали, що ми не взяли нікого за руку. Це вірно, да? Доказової бази якоїсь немає, тобто
фактично зараз ставиться питання перед приватними підприємцями усунути ту чи іншу шкоду, яка зроблена чи ними, чи комусь кимось іншим. Да? Говориться про те, що да, в компанії є ті люди, які форки, да, ви казали, брати форки. Там, до речі, порушені від кримінальної справи. Які немає. От в мене, мабуть, з усього депутатського корпусу буде одне питання. Перш ніж ставити повну відповідальність, маєте зрозуміти, 100% відповідальність за усунення порушень на приватних підприємців, спитати працівників поліції, який зараз стан з приводу виявлення тих порушень. Чим поліція займалася останні 10 років для того, щоб не допустити ці порушення щодо незаконного забору гравію. Тому що, скільки я себе пам'ятаю, у мережі Facebook я бачив постійно одні і ті ж самі відео. Вивозять гравій, незрозуміло хто, як тільки спирають громадські активісти, по-моєму, ви цим теж займалися. Втікають із машин, не дочікуються працівників поліції і тому подібне. Да? Але питання в тому, що не Федір Дмитрович чи хтось інший має цим займатися. А має цим займатися працівники поліції, які отримують свою заробітну плату з наших податків. От перше питання, найголовніше. Чим поліція займається і чим може похвалитися статистично, що зробили для того, щоб усунути наш Виноградівський ОТГ від цих негативних наслідків? Шановний голово комісії, якщо можна, я також можу поділитися як журналіст досвідом. В кінці досвід не по Виноградівській громаді, це Вилуцька громада, але можливо десь і вам стане цікаво і потрібно. Ми разом з депутатом Виноградівської міської ради Елісою Сідей в кінці квітня цього року виявили при в'їзді в нове село за Вілоком і при в'їзді в нове село виявили низку вантажівок, яка везла гравій. На місці було 4 патрульні машини, це відповідно біля 6-7 працівників поліції. Вони перевіряли документи в тих машин, казали, що ну все добре. Але коли ми взяли накладну у руки, то ми побачили, що по факту везеться гравій, а по накладній везеться наноси річкового ґрунту по ціні 45 гривень за машину. ФОП, який видавав цю накладну, печатка якого стояла, це Дем'ян Віктор Вікторович. Його зараз тут немає. Я не стверджую, що така практика, вона є розповсюдженою, але, можливо, десь потрібно і ну, подивитися, і накладні, і документи підняти. І дійсно, якщо працівники поліції це були, і вони представилися, що вони є не працівниками Виноградівського РВ, це були хуські, але якщо працівники поліції не побачили то, що побачив депутат і журналіст, ну, то також тут до поліції, дійсно, я тому і попросила репліку підтримати Валерія Валерійовича, що до поліції теж треба ставити питання. Дякую. У нас членом комісії нашої є Зилди Мар'ян Іванович, старший дільничний офіцер поліції відділу номер 1 Перевізької РВД України Закарпатській області. Прошу. Значить, минулої комісії я пояснював ситуацію. Минулий раз я пояснював ситуацію. Дивіться, от, наприклад, такий випадок, як ви говорите, ну, що везли гравій, а була глина, ну, на це я не можу дати на даний час відповідь. Але якщо є такі випадки, що ми виявляємо автотранспорт, який вивозить, ну, який перевозить на територію Бушого району, значить на територію ОТГ, скажімо так, гравійну або піщану суміш, зупиняється. Вони показують нам документи. Наприклад, будучи під час нересту, вони кажуть, вони це забирають з складу. От скажімо так. Юридично ми самі маємо юридичну освіту, ви розумієте. Для того, щоб було для того, щоб справа кримінальне провадження розслідувалося, і правопорушників потрібно застати от, в даному випадку під час забору гравія. Для того, або глина, або піска, для того, щоб було відповідні там автотранспорт зафіксований, особи, які здійснюють, і щоб провести відповідну низку експертиз щодо порушення ними норми. Тобто, де юре, ми в рамках кримінального провадження можемо наказати такому випадку, якщо ми їх застанемо на місці скоєння злочину. Двох словах.
Тоді наступне питання, так. Вашого дозволу, якщо можна. А де кримінальні провадження по факту, де ваші слідчі, дізнавачі, чому цим займаються? Є кримінальні провадження. Якщо вам цікаво, зверніться з відповідним запитом, є кримінальні провадження на даний час. Який результат, ви розумієте, що ми кожен з нас присутніх можемо кримінальні провадження кожен день по 20 реєструвати. Це я не начальник слідства, я вам просто кажу, що є 5 кримінальних проваджень. За 2020-2021 рік, значить, 5 кримінальних проваджень розслідується слідчим відділом Міноградівського управління. Хоч одне по тому пішла якась справа? Ні, я ще поясню, на даний час розслідується. Це такий вирок вашій роботі, так виходить? Ну, то дослідчиться. Тому що, розумієте, я не брав участь, наприклад, у комісії. Так. Але то, що я чую зараз результати цієї комісії, то, що я, в принципі, бачу, будучи просто відпочиваючи на тисі, ну, перебачте, вже говорю так, це жесть. Ну, питання лише до поліції, перебачте мені, бо тепер зараз виникає питання, що підприємці мають за злочинцями прибирати. Можливо, такий варіант. Бо, розумієте, кажете, що доказати нікого нічого не ми можна. Ми не можемо доказати. То бодіс, ваша комісія з 11-го права, да, створена була? Так. Розпорядження міського голови. 97. 97. Ну, дивіться, комісія вже не може знайти вже нічого нікому якісь поставити претензії. Але фактично ми включуємося в регуляторну діяльність фізичних осіб підприємців. Ми їх заставляємо за власні кошти зробити рекультивацію. Я цитую те, що ви кажете з проєкту рішення. Пан Марія, я можу як депутат вас направити в компанію у 23-ту годину київського часу, як виводять. Супер. Пане Фурики, ну, в мене є зафіксовано, якщо це працівники поліції знають. Друге питання. Будь ласка, 23 годину. Це друге, інше питання, дозвольте до кінця. Усі тут говорять, що поліція, то давайте ми є громадськість. Якщо ми є громадськість, якщо ми хочемо від це, значить наказати стрільцеву, порушників не треба один одного звалювати вину, а треба взяти і зробити, виявити, вийти на місце, зафіксувати, викликати слідчу оперативну групу і продовжувати щось зробити. У нас проблема в тому, що ми постійно крайньо знаходимо, розумієте? А треба зробити свого. Ми за тою комісію создали і будемо їздити, і потрібно тих наказати. Дивіться, хто... вже якщо ви підняли ці проблеми, так. Я вам скажу, чому у нас проблема полягає. Наша проблема полягає в тому, що вся поліція присягнута корупцією. Uh-huh. І коли ті чи інші мені клієнти розказують, скільки беруться коштів для того, щоб машину зупинили, відпустили, так от не там треба шукати проблеми. Потрібно шукати проблему у своїх працівниках. Бо ми, якщо беремо з 2013 року, зараз 8 років пройшло, і жодної кримінальної справи до суду не дійшло, жодного вироку немає. Так не розказуйте, що громадськість повинна брати себе в руки і йти робити вашу роботу. Це не нашу роботу, все. Ну а хто ще може вважати монополію на правоохоронну діяльність, мають і правоохоронні органи. Якщо ви стверджуєте, що є корупція, от треба взяти і доведіть. Шикарна відповідь, так, доведіть, що є корупція. Ну так шикарно, замість того, щоб відійшли до кінця і усунули негативні наслідки по цьому всьому, бо жодної ще вироку немає. Як мінімум, ви на радість керуєтеся, ще жодного вироку по не ви говорите, і так, звісно, маємо говорити комплексі. Кроме поліції, є ще державна екологічна інспекція. Є ще проєктант, який має слідкувати за дотриманням цього проєкту. Тобто тут питання не в одному поліції. Монополія на правоохоронну діяльність у державі є тільки у правоохоронних органах. Значить, слідство, органи дізнання і слідство – це поліція в нас, в даному випадку, процесуальне керівництво прокуратури. Жодний інший орган не може здійснювати правоохоронну діяльність. От пані Еліса говорить, от Мудра говорить про те, ну, що є багато. Але результатів... Я знаю, що і ви ще також піднімали це питання, але чути ще щороку. На який результат виникає? Не було ніякого результату, бо тому що кримінальні справи осідали. Чого осідали? Бо тому що слідчий направляє куди? На проведення експертизи. Куди? Державну екологічну інспекцію. І тут виникає питання, хто буде заплатити за експертизу, за села то. І тут все питання сідає на нас. Що коштує? Василь Юрійович, в мене є можлива пропозиція до проєкту рішення, оскільки обговорення йде про поліцію, додати другий пункт, рекомендувати поліції активізувати діяльність по виявленню правопорушень і відзвітуватися про розроблену роботу. Можна. Якщо ми вже на підприємці ставимо відповідальність, то логічно би поставити відповідальність. У мене є питання, а чому підприємці, які, можливо, до того нічого не мають? Я би був незгідний, якщо я щось не робив, і ти за кимось замітати, робити і тому подібне. Ну, там є законодавство.
треба чітко розібратися тоді, хто винуватий, той нехай робить, до чого ти підприємець, власня, новий приємець. А скільки діючих зараз, діючих? Один договір зараз, який діє, це лише Хименця. Хименця є продовжено. У других наших підприємців дозволу нема, так що тишина на... Дивіться, тоді давайте пропозиція. Це якщо я, наприклад, мешканець громади, можу побачити, що хтось щось розвозить, чи хтось щось робить. То виникає питання, що це може бути тільки один приватний підприємець. Ви розумієте, вони можуть здійснювати із складу. От як перше поліція пояснювала, так, якщо вони вивозять із складу, фактично юридично вони до чого це продати не можуть. От тут саме велика проблема – застати їх на місці. На гарячій. На гарячій. На річці, так? Так. Інше питання, чи може працівники поліції перевіряти склади, склади, де є... Ну, неофіційні склади, тож неофіційний склад. Який в компанії знаходиться, то є не наш, а громадянин Фуріків, який знаходиться на території села. Дуже питання виникло, що ця земля у Фуріків вже приватизована. Вже так. Так, не була приватизована. Хто піде сюди перевіряти? Вона навіть не заборожена. Кримінальне провадження. Але Фуріків можна сфотографувати. Фуріків не дано дозвіл. 23.00, вони в окно. Грудень. 23.00, до 3 рано. Нам скажуть, так мені. А вони займаються. Раніше ці Фуріки? Я не знаю, звідки, напевно, знародження свого. Вони займаються неофіційно. Це вже років 4. У них, по наших матеріалах, три кримінальні провадження. Але чекай, Федор Дмитрович, тут ясно написано у цій постанові. За всі роботи, які виконуються на тій території, де надано дозвіл тому чи іншому фабрику. Де надано, ви казали, що за 200 метрів, за 2 кілометри від цих територій. І за 2 кілометри, бо він робить дорогу туди, він має зробити дорогу до тої річки, по якій має він їхати, він має закласти договори, які машини лише туди йдуть грузитися за його дозвіл. 911 рішення. Що рішення тут розписано, розумієте? Вони всі знають, що вони відповідальні. Ми розуміємо, що зробити дорогу, ну там Федір Дмитрович пропонував долучатися до... То є закладений проєкт. Ні, казав, що тут долучатися до ремонту роботи, деколо, до тому. Ми знаємо, скільки коштує кілометр дороги сьогодні. Я не знаю, скільки вони заробляють. Ну, я не думаю, що вони... А у комісії, я говорю, під цим просто... Це друге, ви сказали, долучитися до роботи. Я так собі уявив. Є у водному господарстві 2,5 мільйона робить кілометр. У нас вони побачили, де вони мали робити. Вони заправляють не 10 літрів, вони заправляють 2 літрів. І ми хочемо, що ніяк не одні є. Питання немає, ми говоримо, що знайдете штуки документи. Де у вас склади є? Що ви на основі чого здійснюєте підприємську діяльність? Нема складів. Я дістав. Я дістав новий проєкт. Я пішов подивитися на саму ділянку, де розчистка. Я прийшов на одну з ділянок, а вона обкопана, з які ями трьохметрові. Ну коли? Я лише тепер дістав. Коли я дістав проєкт? Рік назад. Новий. І ще не почав роботу по ньому. Ну ще по ньому ні одну роботу я не почав. Він там стоїть у водному, чисто новий проєкт. І я пішов один день проїхатися, подивитися, ну, які об'єми, що розчищати. Я прийшов туди, а в мене челюсть відпала. А там хтось вже накопав такі ями, що, ну, шок треба дістати. Першу чергу. Я знаю, бо я вияснив кого-то, ну, я просто не буду говорити. Якщо ви, о, цьому на нас і біда. От цьому, ну, от ми дійшли. Ну, я не можу, я ж його не імів за руку. Ні, я хочу. Я знаю, що я там робив. До цього ми дійшли. Можливо, всі знають, ну, я не буду нічого казати, бо... Вони ночі йдуть, роблять, я ж не буду ночі, що я робити? Я вже казав, я камеру покладу. Правильно. Зато, якщо ви зацікавлені, надайте копії документів чи зводного комісії, щоб був. Є, от ви отримали, да, на розчистку певний контур, скажімо так. От запросіть комісію, дивіться, в якому я, ну, в якому стані я приймаю то територію. Ніхто не... Я без проблем, я можу тебе вбити. Дайте передання назад робив обход, я охренів когось. Дайте те саме, дайте, які машини у вас працюють, з ким у вас договір, то ж все має бути фактично. Якщо все розібрати до кінця, то все має бути.
От у чому питання. Раз забрати документи, бо ми вже їздила, я комісія. От і не знаю, ви що ви своїм транспортом вивозите всі, чи до вас приїжджають і грузять? Ні, немає. Ні, та щоб дати тоді перелік всіх автомобілів до міліції, щоб поліції правильно сказали. Я вам сказав, що 911 написано. Перелік має бути транспорт, має бути дошка, де написано, працює той такий, такий ваш телефон, робите розчистку русла в такому-то районі, така-то дорога. Машини, які проїжджають до вашого, мають бути всі номера машин, мають бути копія договорів, і так робите розчистку русла. І маєте намалювати на тій стороні, з правої сторони стоїть склад такий-то. Не, посипали одну машину, каже, і все склад. Там усипав другу машину, і все другий склад. О. Це, хлопці, неправильно. Ні, я можу склади показати. Мене дивитися. У цьому питанні є рекомендація тоді до комісії просто продовжити роботу і скласти списки машин, все, що треба для прозорості, надати і працівникам поліції. Але можна надати ті списки машин і поліцію, і тоді дуже легко буде на трасі зробити пару суботників і відсвіткувати. Всі чужі машини тоді загнати. Ні, так чужа машина, ось із склада. Ти даєш підтвердження. Або чужа машина прийшла на склад, купила, вона і пішла. Але ти ж там накладну. Накладну ти даєш, накладну. Накладну, у вас є. Того нема накладну. Машини, що возять на склад, їм не виписується накладна. Ну, ти ж не будеш виписувати. Я казав, треба скласти такі договори, і у кожного шофера в машині має бути договор, що я роблю на такого-то, вожу на склад. Там, має куди? Бути. Там адрес такий-то, адрес ідіть по них. То так і має бути, там просто в цьому питанні. Це я казав, просто я не міг скласти такий договор, я не юрист, я по професії гідромеліоратор, так що я займаюся свою справу. Я би вас особисто хотіла попросити в компанії, там є участковий, я фамілію не хочу називати, ви будете в курсі. Чисте оголошення ніколи тиждень не буде робити, що ви придумали. Я не знаю, як справити. Ви всі чули, присіли. Дивіться, можна я додам? Участковий сам я телефоную, основна інформація, що фурики виїжджають на десь. Я телефоную, поліція приїжджає 20 хвилин, але фурики з іншого боку виїжджають. Значить, виходить, що їм хтось по-любому зливає інформацію. Хтось, значить, замішаний, хто працює в поліції. І це не рано гарячий день. Поліція зразу виїжджає, зразу, 20 хвилин вони там. Зразу машина виїжджає другим боком. Вони працюють на острівній частині, вони знають, куди заїжджати, щоб їх там зразу не зловили. Це Правильно, бо тому що кожен рік паводок, і я починаю робити. Бо це не паводок, всяк яма наробить. То лише то, що, я з нового року не працюю. Я не подержав ні дорогу, ні нічого. У мене закінчився договір і мені проєкт не продовжує. Не продовжує. Так, я зато написав до вас, що прошу комісію обстежити і дати мені дозвіл на проведення робіт. От так. Значить, по цих питаннях, що ви тут піднімали, оті, що там накопано, то за 2 кілометри від мого участка, 1.5-2 там навіть є ще ззаді і знайшов. Ні, я беру, ми лише беремо тот участок, де у вас є. 2 роки тому назад я приїжджаю на участок, як каже от Вася тепер, то що перекопано не на участку моєму, а рядом. Я дзвоню Станіславу Михайловичу Коломисову, начальникові водного господарства. Кажу, Станіслав Михайлович, у мене тут бардак перекопано, хто де, мене де було, вода була. Каже, я не знаю нічого, наші функції по надзору чи по чим не забрали. Вони просто чисто рекомендаційні мені дають, чисто по моєму проєкту. Більше нічого. Вони не кажуть, ми не можемо нічого зробити. Я дзвонив, я кажу, ну щось то екологічно для служби дзвонили.
Не дзвонили більше нікому. Ви дзвонили в поліцію. Не дзвонили. Бачите, а вам це треба захищати, бо на вас тоді йдеться вся відповідальність. А ви бачите, коли в поліцію телефонуються, вони виїжджають другою стороною. Це ж я в мене є просто зафіксовано. Але людина це захищає, що звертався. Пробував навести порядок в цьому. Поліція в мене була 10 разів, а може і пів. Ішлися купати, позвонили, приїхали. Ішлися рибу ловити, позвонили, приїхали. Там не прихатку в мене. Но я маю свій участок, виділений, на якому я працюю. І до мене претензій, значить, цього не було. Склад у мене зафіксований у проєкт. Розумієте? Я не можу ходити, як ви кажете. Там машину зробили. Проєкт є, і проєкт є. Я не вірю свою роботу. Я вам то хочу дати слово. Кажіть, що для того, щоб покращити роботу, про порядок. Я до чого веду? Значить, якщо ви мені даєте дозвіл, дозвіл мені даєте отак, обстеження, даєте дозвіл на виготовлення проєкту, далішого, то все, і я беру на себе відповідальність за то все діло. Я знав, там лісник, рибак, охотник, там їх є теж служба. Але давайте конкретно, ви берете на себе відповідальність за ту ділянку, яку ви приймали, чи і поряд, бо ту йде про поряд. Наприклад, віддам. Яка ваша відношення до ділянки, яка поряд? Беріть на себе більшу відповідальність. Ну, якщо я кожен день працюю там, я вичу потрібно. Я вичу потрібно. І ви знаєте, що він працює, на чого там. Ми озвучували, що курить. Я думаю, що хто це знає, піду робити. Хто там робить, так? Ну я ж точно знаю, знав, хто попав. Ну що я можу зробити? Для того є і поліція, щоб розбиратися. Я тільки що озвучувати. Все одному, вони ж нічого. Я дам об'явну заяву до вас на такого чоловіка. Чоловік скаже, він ніде не був, нічого не бачив. Не треба заяву. Треба просто два телефонувати, не муситися, чи назватися якимось, скажімо так, якщо ви не хочете фігурувати, навіть. Якимось другим ім'я, і просто ми, якщо на гарячому ми не зловимо, я ще раз кажу, юрист він скаже, ну, якщо ви розумієте, про що йде мова. Ми інакше не доказуємо вину. Я вас чому не розказую, що дзвонять? Давайте з поліції. Ми вийшли до такої ситуації. 7 дзвонків, 7 разів вони виїжджають за 5 хвилин. Як будемо з ними боротися? Я готовий співпрацювати. Давайте тоді не будемо у поліцію звертати, тому що проходить інформація. Щось придумаємо своє. Тобто давайте з комісії, що сприймаємо. Що ви можете своє проживання в фіксації поліції? Просто давайте ми виїдемо, я готовий. У комісії була пропозиція така поставити шламбаум. То шламбаум дати вам ключко там. Хто зриває, в мене є шламбаум. Вони поїдять, у них повні мостові пригоди, вони заїдуть через поліцію. Арматуру взорвав і все колодиться. У мене є, мене стоїть шламбаум. Пане Василю, то що ми говорили, поставити камеру. То я придумав, ви лісо є на камері заснято. Я маю в виду, якщо буде на камері, у нього буде написано, тоді вже може поліція поїхати зразу до гарячого тридану. Хто заїхав? Ви знаєте, які є там пути, отходи і так далі. Якщо є така ситуація, просто їхати за ним, подзвонити, тому що я тут, от я. Чи я тут є перед... Він скаже, я виїхав. А якщо він склад приїжджав, у мене є відеозйомка, де він мені погрожує. Я тебе вб'ю, якщо ти ще раз сюди приїдеш. А він сам склад приїжджав. Наприклад, можна я щось скажу? Ви можете, що знаємо, що Курика немає проєкту. Тобто однозначно, в нього не може бути ні склада, ні здійснювати. Тобто якщо ви його ловите, значить має бути в нього накладна. Ні, так якщо ми будемо... Може обійтися ходя. Давайте вже майже серйозно, пропозиції ви як депутат, кажете, що як ліпше зробити. Бо тому що ми все говоримо, нема та поліція, нема та то. Давайте місто рішаємо. Я ж кажу, поліція... 10-го року я просив поставити камери по всьому місці, це би вже дало. Та й по місті, є 4 суб'єкти. Давайте ставити то, щоб було безпечне місце, і по камерам ми зможемо вичисляти кожну машину, номера і все. Так, Юрій Іванович, є таке поняття, як фізична можливість. Ставити там чарджі камеру. Ви не думаєте, що десь просто посеред тиса можна взяти? Ні, я кажу, по місту. Все рівно не на тиси збирають граві, але його кудись доставляють. Будівництво і тому подібне. Це не просто так забрати граві і собі складувати. Дивіться, у кожному селі, де є розчистка, є офіційні склади, є неофіційні склади. Так? Але виїзди один по так? Так, всі машини виїжджають.
одна-дві дороги. Да. Ідеш на склад неофіційний, що ще треба? Став, виїхала машина, там ні одного документа. Ні одного документа, не це не розумію. Вони там і зараз 20 машин піска, 40 машин гралі. Просто там стати машини. Він каже, я купив, покажи накладну, покажи, де так просто все, просто розберіть так, як мене зупиняє. Де реєстрація? Де реєстрація? Я поняв, або на полі. Та де на полі? Його вдома. Його вдома. Я можу повезти. Давайте тоді робимо комісійну виїзду. Поліція плюс депутати, щоб ми було корупцію. То не можна ламати. Хто готовий? Я готовий брати в таку участь. Комісійно працівники поліції плюс один депутат. Інформація, я говорю, що було б добре, інформує. Про те, що чоловік виїхав. Вже 10 років інформують. Всі знають, хто про це говорить. Зараз я подзвоню, мені дадуть 10 номерів, хто мені продасть зараз. Артур, добре, ну ви ж не будете там сидіти, коли машина буде дивитися кудись. А коли буде на камері, ви знаєте, да, машина поїхала, вже може ходити. Я зафіксувала, що це 20.00, що мені робити, ну, якщо... Давайте зберемося комісії, пару працівників, і вечором вийдемо, почекаю, що вони розмовляють. Пару раз зимами треба все одно. Але тоді треба вимагати від працівників поліції доведення справи до завершення. Ви розумієте, Артур, ми йдемо туди, дивіться, яка там ситуація. На наших очах машина з сміттям вивозить прямо із копані туди, з ріхто. І? Що їй? Зупиняємо трактор і каже він мені. Що він за поблудив, він то самі. Чого попутав? Чого брати? Ну і що? Попутало, та повезе на тису, розумієте, повний трактор, та 40 сміття. І то все тиса всю... Я це розвертаю, шукаю місце, бо я поблудив, я тут живу, я там мені це треба розвернути, бо вони вже викликають річки твої. Саме легше. Ну я кажу, я ще раз наголошую підприємці, які хочете працювати, від вас багато залежить. Якщо вже ви не можете знайти поліцію, не можете знайти водника, не можете знайти рибнадзор, який у комісії, природоохоронника, який у комісії, мене все знайдете. У міській раді, якщо я не є, є цілий штат міської ради, є від секретаря до голови 4 заступники. Є до кого звертатися, телефони наші відкриті. Дзвоните, ми будемо задіювати поліцію і будемо давати її оцінку. Дай Бог, що через рік у нас буде своя поліція, муніципальна поліція, яка буде до міської ради. Тоді нам легше буде працювати по всіх населених пунктах. Але нам це треба дожити. Дотепер я вас прошу, було як було, а зробите те, що комісія написала вам тут. Заруняєте рекультивацію, зробите для всього, оте я не для мене, не для комісії. Для тих людей, які там живуть, які йдуть відпочивати. І після того акція, що те, що акт обстеження. І дамо добро виготовляти ті чи інші проекти. Бо заяв є багато. Кажуть, заяви поступають, що бажаючи багато робити, займатися цим. Ну, вопрос. Голова комісії. Ви тепер мене зобов'язали, я зроблю порядок. Ні, ми вас не зобов'язали. Вас зобов'язало рішення 911, дивіться, вас зобов'язало рішення номер 911 з Закарпатської обласної ради. А ви його не виконали. Я не до того. Бо ви мені не дзвонили, ви комісії не дзвонили, ви в міську раду все не звертали, ви в обласну не зверталися, що у вас бардак. Я вже все вчив. Не я вас зобов'язав. Може, ти комісія. Вас зобов'язали обласну. Я не знаю, чи робити далі. А ви писали заяву. Одному говорить, бо не чути. Ні, я все рішив, я все вчинив. До мене може йти комісія провідати. Ні, ну, у нас є тепер звернення, я так розумію, одного з підприємців. Да. Він назвав чітко фамілії. От є тут голова комісії, є представник поліції. Давайте тут одну справу почнемо показово якось доводити до логічного завершення, бо так теж бардак. От, ну, чоловік, двоє кажуть, я знаю, але я не кажу. Третій взяв і сказав, є фамілії, є склад. Все понятно. Давайте тоді беремо поліцію, візьмо туди. Любий день, хай вийде поліція на одну годину, просто в копанні на виїзд на ВЕР. Там їздять за один час 3-4 машини з їхнього складу без жодного документу. У них нема ні накладної, нічого. Це кожен божий день. Вони ж вивозять кудись. Я бачу, правильно, вони вночі привозять до себе на склад. Але чому вони просто собі вивозять? Але ж бажано, якщо би ціпкало. Мені цікаво, що чому ціпкало до мене на склад, де я провіряю мої камази з накладними, а від них просто не просять. Я знаю, просто вже постає питання. Ну, нелогічно. Ви готові дати свій номер телефона представнику, щоб ви двоє разом попрацювали? Ну, ми вам довіряємо. Ми вважаємо, що ви не збираємо. Валерій Іванович, член комісії, я не знаю, їздить. Питання до нього це звертати можна по цих питаннях.
питання, я піду з нею. Якщо вже є недовіра, ти кав підприємця до участкового, то я думаю, що... Ну ти не хав, чому не хочеш? Я можу сказати, що ти приймаєш. Я напевно, чи намірено пішли? Доходи за цього року можуть посмислити, за ними зарівнювати. Не є питання. У них 8 одиниць техніки, 2 трактора, 1 екскаватор, 1 бульдозер, 2 КАМАЗа і там якісь ще 3 повному студії. Дорогу роблені, вони її розривають за тиждень. Ви, будь ласка, уявляєте, дзвоните в поліцію, не реагує поліція, дзвоните до нас. Нам би треба, якщо... Ми знайдемо речі, що треба включити. Попрошу співробітника поліції. Як це зробити? Ви з номерами телефонів, якщо протоколі таке рішення прийнято, я думаю, це буде правильно. Пан Скоблей, що нам виставити? Ви вже зробили все, можете до вас дивитися. Ви хочете працювати і поставити заяву на продовження? Договор, буду складати договор, да, із водним. У мене проєкт новий, у мене ще і старий проєкт, дійсний новий. А як? Старі проєкти всі закінчилися? Ні, там 2 місяці ще до роботи. Ну, то там вже так, то все одно його треба договір складати на продовження. Ні, так я то я теж. Значить, друге, всі договори заключаєте з водниками. Як будуть проекти, вони мають вести контроль, ви знаєте це? Не так, я не хочу, я получу, бо буде мене зупиняти, буде гризота. Не хочу я цього. Хай будуть документи всі, хай буде та таблиця, хай буде порядок. Я не проти, щоб ви заробили це. Бо вам треба розходити їх закрити, що ви там будете чистити річку. Я хочу, щоб був порядок. Ну, чесно робити, по справедливості буде порядок, люди нам кажуть дякуємо, бо ми цю роботу мусимо робити, чи вами, чи іншими підприємцями. Для чого? Вам треба спочатку виконати проєкт. Він може робити, бо у нього не є діючого проєкту, у нього не є дозволів. Я кажу, починаєте з проєкту робити нове проєкт. Але для того, бо він не може робити, бо у нього не є дозволів. Рекультивацію робити, ну, каже, за свою територію. Там крехта. Там немає роботи. Ну, шамал, я без ніякої вікуни, то не можу вийти навіть рекультивацію робити. Ви розумієте? Так дайте тоді, давайте міська рада дасть якийсь. Ви можете вийти без документів, зробити рекультивацію. Чого Скоплей може, його не може? У нього проєкт. А у вас не є проєкт? У мене є, який закінчиться нового року, з нового року в мене немає. Прийде доста, я вже знаю, мати хтось визиває поліцію, визиває, ти фіксує. Пане Бовниш, та ви це так боїте доста. Ви це нікого тут не бояли рити в душі. А доста це боїте? Ви це доста боїте. Не переживайте, доста вас нічого не зробить. Лише пускати, ви молодець, то ото, що хтось там нагадив, ви закрив. Я за то переживаю, що я зроблю, а все другу робити. Даме другому, кій другий буде чесний, даме другому чесно вам кажу. Даме тому, кого буде достойно вестися. Буде порядок на тій ділянці. Бо коли ви йшли з комісії, то ви могли і мене запросити туди. Я б подивився. Вони встигли виїхати, якщо техніка ще зустріла. А що поміняли? Як би поміняли? Я б показав, де є склад, де є склад, де є склад, де є склад. Є, у нас є документи, де ми маємо, де його є. Ну, на чому дякую. Що вас почули, пишете за мене. Склади є, зазначені виїхати, інакше не можна бити. Я не можу, що я собі скажу, що це. Ви їх не знаєте.